Розпочалось засідання о 9:45. На ньому присутні депутати міськради, начальники міських управлінь транспорту та економіки, перевізники, представники громадськості. Один із перевізників Андрій Намака повідомив три вимоги власників маршрутів. Просьба врахувати це недофінансування по втратах за пільгові перевезення за жовтень в розмірі 1,5 мільйона, значить відсутність коштів на листопад-грудень, це по 3 мільйони на кожен місяць. І прохання перевізників при розгляді бюджету на наступний рік запрограмувати порядка 40 мільйонів з бюджету на компенсацію втрати пільгового перевезення. Щоб ви розуміли, це буде тільки 66% від потреби в зв'язку з тим, що є різниця в вартості тарифу. Тобто, якщо тариф прийнятий буде 6 гривень по електронному квитку, то згідно рішення виконкому за пенсіонера компенсовується 4 гривні лише. Оскільки держава делегувала на місця утворення тарифів на перевезення, просимо вас там разом з управлінням економіки і так далі зробити максимально просту формулу для того, щоб і населення розуміло, як утворюється тариф. Тобто прив'язати, на думку перевізників, це наша суб'єктивна думка, прив'язати вартість проїзду до літра палива, дозволити нам перевозити дітей шкільного віку під час навчального року, вихідні дні по пільговому канікули і вихідні дні по пільговому тарифу 50%. Тому що в робочі дні ми їх перевозимо за 50%, а в вихідні дні вони повинні платити повну вартість. Я вважаю, що той незалежний експерт, після того, як він визначить реальну собівартість тарифу, ми повинні тоді, якщо вона виявиться суттєво завищеною, мається на увазі, не відповідатиме, тобто наші служби, управління транспорту, там ті, хто погоджував, я вважаю, що на підставі цього вони повинні написати заяви і піти в відставку, якщо вони порахували і вони не відповідають дійсності. Якщо виявиться, що там є обґрунтовані моменти, ми повинні знову ж таки до цього повертатися і повинні разом спільно думати, в який спосіб повинен працювати транспорт в місті. До вівторка чи до середи, коли будуть вже в нас відповідні результати, де ми зможемо побачити реальний стан речей щодо тарифу, отже, ми за цей час будемо працювати над пошуком тих додаткових коштів. Більше того, ми їх, як я вже раніше сказав, ми все одно їх будемо вишукувати, ці резерви, і, в принципі, додаткові кошти, які потрібні на пільгові відшкодування, ми все одно їх будемо знаходити, тому що це і передбачено в нашому бюджеті. Тариф розрахований, ви всі про нього забуваєте, що розрахований він три елемента – 6, 7 і 9. Чогось ви всі крутитесь навколо дев'ятки. Дев'ятка, ви всі знаєте, для чого зроблена, для того, щоб вивести готівку. Тариф 6 порахований з врахуванням планових показників перевезень, з врахуванням планового кількості кілометражу, з врахуванням планового використання шин, амортизації, затрат на ремонт і так далі. І поділене на той самий плановий, так 25 265 000. І це є математика. Далі, якщо ми говоримо про методику, там чітко написано, що ми повинні поміняти тариф у випадку зміни вартості палива більше як на 10%. Коли ми рахували тариф в вересні 2017 року, паливо було 26 гривень. Сьогодні ми маємо паливо, яке ми забили в тариф, 29,49, ріст 16%. Поки ми з вами зараз торгуємося і поримо 6 тариф, 7, 9, паливо вже сьогодні середня по Тернопільській області 32,52, дизельне пальне. На засідання прийшов тернополянин Богдан Тернуруда. Сідаю, я починаю сьогодні маршрут, беремо від поліклініки, їдемо до Кемпіна, так чи є? 22 білети він віддав. Люди сварять цей білети, не дає. Де ті гроші? У мене одне питання від громадськості, від цього Тернополя, тому що я перепитав людей. Одне питання. Розірвати договір і набирати нових тих хвор. Якщо вони добоятися до обов'язковості, вони їх приймати. Вони добоятися зберігатися. Тернополянин Назар Сарабун запропонував створити групу контролю за якістю перевезень, до якої увійдуть члени громадських організацій Тернополя. Було б логічно від громадських організацій створити тимчасову, нерегулярну групу контролю за якістю перевезення.
так, де знає, що все мережа, такі пропозиції подавалися. Це не моя особиста ідея, але в нас є ще місцево, так, у нас є організація з більше ніж 100 чоловік, відповідно, я знаю і інші організації, цілком логічно, як ми консолідувалися, включилися в роботу і замість того, щоб вести якусь незрозумілу полемику, просто контролювали той самий виїзд, то саме обілечування, за яким ніхто не веде контроль, бо можливо не вистачає людей там в бюджеті і так далі. Тобто розрахунки це не моя сфера, але те, що ми можемо зробити від себе для підвищення якості, це власне запропонувати такий момент. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.